В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Заводському районі Миколаєва на вулиці Курортній 12А стоїть будинок з діркою у даху та зламаною димовентиляційною шахтою, яка під час руйнації проламала шифер. У Миколаєві відзначили 5-ту річницю розгону антимайдану у центрі міста. У Заводському районі Миколаєва на вулиці Курортній 12А стоїть будинок з діркою у даху та зламаною димовентиляційною шахтою, яка під час руйнації проламала шифер. Олена Івашко живе в цьому будинку на 4-му поверсі. Каже, покрівля потребує ремонту вже кілька років. Зверталась до міської влади, комунальників та народного депутата. Я почала звертатися десь з 15-го року. Я почала звертатись десь з 15-го року. Ось як тоді, так і зараз йдеться лише про те, що немає грошей в бюджеті. Ми вас поставимо в чергу. Ось коли ця черга. Коли ця черга дістанеться до нашого будинку, нікому не відомо. Тут два під'їзди, 4 поверхи. Зараз будинок стоїть з відкритим дахом. Під час злив квартири на верхніх поверхах заливає. Ось дивіться, тече ось з цього боку. Головна проблема, що тече не якимось потоком води, а вода ось ця вже потрапляє в перекриття. Тобто вона між стінами. Тобто проблема ця не моя, не однієї людини, яка живе на 4-му поверсі. Цей дах вже давно потребував ремонту, кажуть місцеві жителі. Конструктивні елементи вентиляційних шахт також. Зазвичай їх зводять з цегли. Тут вони монолітні. Частина одного з них завалилася та зламала шифер, стропила. Утворилась дірка площею близько метра квадратного. Коли саме, люди не знають. Побачив пробоїну житель будинку, коли поліз на горище. До департаменту житлово-комунального господарства люди звернулись в кінці березня. Будинок на балансі житлово-комунального підприємства «Бриз». Ситуацію прокоментував заступник директора департаменту Олександр Рєпін. Зі сторони міста, звісно, ми не бросимо людей. З боку міста ми, звісно, не кинемо людей. Вже провели обстеження. Зараз вирішуємо, думаємо, як вирішити це в технічному плані. По-перше, треба зняти 1,5-тонний шматок бетону з даху. Треба, щоб був виліт крана. Ми займаємося цими технічними рішеннями, коли буде зрозуміло, як це робити. Протягом місяця-півтора ми це все закінчимо. Таких вентиляційних елементів на даху має бути 4. На зараз їх 3,5. ЖКП, на балансі якого ми знаходимось, відповів, що не треба ходити в департамент або у виконком. Ми самі вам поставимо. Ось для цього часу ставлять. Департамент житлово-комунального господарства має подати потребу. Її розгляне департамент фінансів. Після чого виконком міської ради має затвердити відповідний план ремонтних робіт та список об'єктів, де вони будуть виконуватись. Скільки саме це займе часу, Олександр Рєпін не уточнював. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 3,5 години на дорозі Р-06 знаходились пасажири автобусу «Київ-Херсон». Вчора близько 17:00 неподалік міста Первомайськ зламався автобус. Пасажирів про причину зупинки водій повідомив через півгодини після зупинки. Віолетта Антоненко тим автобусом поверталася до Миколаєва. Зупинилися на трасі. Через півгодини він нам каже, що зламався шланг від топливної, ми нікуди не поїдемо. Спустя годину він дзвонить шефу, розказує ситуацію, а він йому каже, що автобус ми до вас присилати не будемо, тому чекайте, чекайте. Ми чекаємо ніякої інформації, водій також нічого не знає, люди також панікують. За годину хтось вже на попутках роз'їхався, когось знайомі забрали. Вже через півтори години шеф водію каже, що будемо чекати ніч і їхати на Первомайський ринок шукати цей шланг, бо автобус ми не присилаємо. Ми дзвонили на гарячу лінію на 2 номери, там нам сказали, що про цю проблему ніхто не знає, хоча нам водій сказав, що він подзвонив на лінію і сказав, що в нас поломка. Виявилося, що не так, збрехав. Кожен з нас подзвонив на цю гарячу лінію, розповів, пообіцяли передзвонити, що вони будуть з цим робити, але мовчать. Через 3,5 години більша частина пасажирів поїхали до Миколаєва автобусом іншого перевізника.
під'їжджає автобус гаджі. Ну так, чисто водійська солідарність, тому він не зупинився. Ніхто нікого не визивав. Підходимо до водія, він каже, 200 гривень до Миколаєва. Що це таке? В итоге домовилися до того, що ті, хто покупав квитки на автовокзалі, ті поїхали безкоштовно. А ті, хто вже безпосередньо на місці домовлявся з нашим водієм Гюнцеля, то вони залишилися на всю ніч. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Кореспонденти Суспільного зателефонували до головного офісу перевізника «Гюнцель», що знаходиться у Києві. Працівники компанії зараз ситуацію не коментують, але готові спілкуватися через офіційний запит. Про причини аварії та відповідальність перевізника ми розкажемо після його відповіді. На Миколаївщині розпочали розробку проєкту будівництва лікарняного комплексу на базі обласної інфекційної лікарні. Про це йшлося під час наради у будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації. Проєктні роботи очолює начальник управління капітального будівництва області Ілля Лукін. Друге питання, Ілля, скажи, будь ласка, ви включилися? Да. Да? Скільки вам треба часу на проєкт? 2,5 місяця десь так. Скільки він буде коштувати? Десь 1,5 мільйона. Згідно цього положення, у нас є гроші на це. Ми зараз рішаємо. Валентин Васильович. Ми відпрацювали питання, щоб скоріше зараз замовником управління охорони здоров'я після на сесії перерозподілення. Відповідними фахівцями управління охорони здоров'я облдержадміністрації спільно з керівництвом обласної інфекційної лікарні розроблено завдання на проєктування нове будівництво інфекційного лікувального корпусу в Миколаївській обласної інфекційної лікарні. З метою фінансування проєктно-вишукувальних робіт для обласної дитячої інфекційної лікарні та виготовлення проєктно-кошторисної документації для будівництва нового корпусу, управління охорони здоров'я пропонує залучити кошти залишку медичної субвенції, що склалися станом на 1.1.2019 року, або за рахунок коштів обласного бюджету шляхом видання розпорядження голови обласної державної адміністрації. Нагадаємо, 2 квітня 2019 року Миколаївську обласну дитячу інфекційну лікарню терміново закрили через аварійний стан будівлі. Хворих дітей та працівників лікарні перевели до інших медичних закладів міста. У Миколаєві відзначили 5-ту річницю розгону антимайдану у центрі міста. У 2014 році на площі Соборній біля меморіалу десанту Костянтина Ольшанського свій табір розмістили учасники Миколаївського антимайдану. Тут на братській могилі грали у футбол. Аж поки 7 квітня 2014 року учасники Миколаївського майдану не знесли намети прихильників Росії. Сьогодні тут відзначають 5-ту річницю від тих подій. На площі Соборній збираються учасники подій 5-річної давнини. Олександр Янсен, лідер народного ополчення 2014 року у Миколаєві, говорить, пам'ятає той день по хвилинах. Ми просто вийшли і дали їм, поставили, точніше, ультиматум і сепаратистам. Ми просто вийшли і дали їм відсіч. Поставили ультиматум сепаратистам, або вони йдуть, або ми їх просто звідти винесемо, в той спосіб, як вийде. На той момент було приємно, що зібралась гарна команда, понад 600 людей, які добре розуміли, цей день може бути для нас рубежем. Або завтра сюди війдуть російські танки, як вони обіцяли, якщо ми їх знесемо, то тут будуть російські війська. Або ж таки в нашому місті буде тихо та спокійно. Учасник Миколаївського майдану Юрій Діденко каже, 7 квітня отримали інформацію, що будівлю обласної ради штурмуватимуть. Прозвучав заклик, що необхідно знищити антимайдан. Ясно, в хід пішли і дубки, і всякі речі, бійки почалися. Ну і після того, як вже був зачищений антимайдан, всі бачили, що там була і зброя, і різна заборонена література на той час. Навіщо, за підрахунками поліції, зібралось 50 чоловік. Почали з виконання гімну. Ще на братях українці усміхнеться доля. Учасники віче поділились спогадами. Вистроїли колону та рушили ходою вулицею Соборною. Ні сепаратизму! Ні сепаратизму! Ходу завершили біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Там відбувся молебень та покладання квітів.
Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві провели тренінг для журналістів на тему «Кібербезпека особиста та редакційна. Реальність загроз та практики захисту під час виборів». Про європейський досвід протидії впливу дезінформації під час виборчого періоду журналістам Миколаївської області розповіли фахівці з Естонії. Для нас важливо співпрацювати зі спеціалістами на півдні та сході України, ділитися досвідом і сприяти тому, щоб українці були більш стійкими до проросійської пропаганди в умовах гібридної війни. За дорученням Єврокомісії ми організовуємо тренінги для журналістів з усіх районів Миколаївської області. Експерти, які приїхали в Миколаїв, найкращі фахівці Естонії у сфері кіберзахисту. Вони діляться унікальними знаннями. Цю співпрацю ми будемо продовжувати і надалі. Щоб ефективно протидіяти кремлівській пропаганді, потрібно об'єднувати зусилля на міжнародному рівні, говорить співорганізаторка заходу Любов Цибульська. Естонці дуже добре розуміють Україну, розуміють, перед якими викликами ми стоїмо. Вони знають ще з часів Радянського Союзу, які методики використовував Союз, щоб тримати під контролем територію. Відповідно, вони приїжджають сюди не тільки тому, щоб допомогти нам, українцям, а й для того, щоб самим дізнатись, як ми справляємось з цими викликами. За словами учасниці тренінгу Юлії Ткач, здобуті практичні навички допоможуть захистити себе та редакцію від інформаційних атак. Нам представлені результати дослідження щодо інформаційної війни, щодо ефективної війни, до методів кремлівської, скажімо, пропаганди, методів якогось нативного впливу на українські та європейські медіа, як до чого це може призвести. Тому я вважаю, для того, щоб бути готовим до протидії таким заходам, ми маємо це знати. Тетяна Бакоцька, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений небезпеці сказу. Чим небезпечний сказ для людей і тварин? Що необхідно робити, якщо вас вкусила тварина, яка хвора на сказ? Розповість начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Інна Дергач. Ведуча програми – Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру – 76-92-33. Початок прямого ефіру – о 19:20. На цьому у мене все. Більше інформації дізнаватись у нашому наступному випуску о 20:40. До зустрічі!